Всім привіт! Ви на каналі Асорті від Насті. Сьогодні я з вами ділюся неймовірно смачним рецептом різдвяного штолена. Дякую, що ви зі мною. Давайте готувати разом. Давайте підготуємо наші інгредієнти. Зараз ми почнемо з сухофруктів, а саме в мене ізюм, курага і сушена клюква. Я їх роздрібнила, як мені смакує, ви можете взяти чи додати якісь інші сухофрукти, які ви полюбляєте. Я їх ретельно промила, підсушила і курагу нарізала до розміру ізюму. Додаю цедру одного лимона та цедру одного апельсина. Далі ми беремо коньяк 70 мл та заливаємо наші смаколики. Дуже гарні кольори. Треба ретельно перемішати, щоб коньяк був на всіх наших сухофруктах. Все, закриваємо кришкою та даємо настоятися сутки. Через сутки сухофрукти впитають весь коньяк і вони будуть дуже ароматні. Також сьогодні підготуємо горіхи. Нам знадобиться 125 г горішків. Ви можете обрати, які вам подобаються. В мене сьогодні волоські. Для яркого смаку треба ці горішки обсмажити на сковорідці десь пару хвилин. Коли горіхи остинуть, треба їх змільчити. Хтось любить шматочками, щоб вони попадалися в тісті, але я люблю, коли вони перемолоті. Зараз я покажу як. Я подрібнила в блендері ось в таку практичну муку. Ось така консистенція. Мені подобається, коли вона має саме ось такий вигляд. Але ви робіть, як подобається вам. Тож ми підготували наші смаколики, вони чекатимуть до завтра, а завтра вже почнемо готувати. Мій ранок наступного дня починається не з кави. Я достаю з холодильника вершкове масло. Нам його знадобиться 115 грам. Для чого? Для того, щоб коли ми будемо ним користуватися, це буде через декілька годин, воно було дуже-дуже м'яким. Якщо воно буде не настільки м'яке, як нам потрібно, буде важко з ним працювати. Готуємо опару. Нам знадобляться пресовані дріжджі, десь 25 грам. Я ось так їх покришила. Та 100 мл теплого молока. Пів столової ложки цукру від загальної кількості цукру. Та 1,5 столової ложки борошна, теж від загальної маси борошна. Ретельно все перемішуємо. Закриваємо опару кришкою та відкладаємо десь хвилин на 20 в тепле місце на розстойку. Зверніть увагу, я з самого початку взяла велику глибоку миску, для того, щоб, коли підійде опара, ми далі будемо в неї готувати наше тісто. Тож беріть зразу велику миску. Поки опара підходить, взіб'ємо одне яйце і 50 грам цукру. Пам'ятаєте, що ми половинку столової ложки вже звідсіля забрали. Чудово! Ось опара чудово підійшла. Тепер додаємо нашу суміш з яйцями та цукор до опари. Додаємо прянощі. Нам знадобиться десь пів чайної ложки імбиря молотого, пів чайної ложки кардамона молотого, пів чайної ложки кориці молотої і 1/3 чайної ложечки мускатного горіху. Все ретельно перемішуємо. Поступово додаємо 200 г просійного борошна.
Так, на даному етапі можна вже вимішувати руками. Присипаю ще борошном, так, щоб тісто взяло стільки, скільки йому треба, не більше і не менше. Ось таке тісто в нас вийшло. Поки що не липне. Робимо ось такий блін і додаємо наші смаколики. Поступово. Так, защіпуємо. Тісто починає липнути, ми чуть-чуть його вимішуємо з мукою. Так, тепер далі додаємо наші смачні сухофрукти. І так само защіпуємо, присипаємо мукою і збираємо в наше однорідне тісто. Взагалі це дуже гарно виглядає. Такі аромати стоять на кухні. Неймовірно. Сухофрукти будуть тікати, ви не лякайтеся, нікуди вони не дінуться. Все зберемо, нічого не пропаде. Ось останнє, бачите, не лишилося зовсім коньяку. Все впітали наші гарні сухофрукти. Гарні і ароматні. Настала черга наших горішків. Так само ми на пляцик висипаємо горішки, защіпуємо і замішуємо. Все так само. Присипаємо мукою, присипаємо горіхами, защіпуємо. Не знаю, так гарно все виглядає. Горішки так само захочуть від вас втікти, але в них немає шансів, ви їх усіх спіймаєте. Ось такий пляцик в нас вийшов з нашого тіста. Тепер в нас останній нюанс, що треба зробити. Треба взяти наше вершкове масло. Воно дуже-дуже м'яке, бачите? І ось так на середину ми його мажемо. Прямо рукою. Ось так, поступово. Далі ми його ось так збираємо конвертиком чи сумочкою. Ось. І присипаємо борошном. І вимішуємо. Ось так. Чуть помісили, взяли ще масло на середину. Защіпнули. Ось так. Якщо воно не слухається, нічого страшного. Все буде у вас гарно, все вийде. Присипаємо мукою, можна знизу присипати. І все далі вимішуємо. З рештою масла ми поступаємо так само, як і до цього. Вмішуємо, посипаємо мукою та знову додаємо, збираємо, посипаємо. Все у вас вийде. Тепер розумієте, чому я казала, що масло повинно бути дуже-дуже м'яким, бо ви з ним так не змогли б працювати. Ви б тратили час і ваші сили на те, щоб розтопити масло під вашими руками. Додавайте останню муку, яка у вас лишилася, і вимішуйте ваше гарне тісто.
Воно не повинно липнути сильно до рук. Може зовсім трошечки, але не повинно. Якщо треба, додайте ще небагато муки, десь 25-30 грамів. Не забивайте тісто борошном, воно того не варте. Краще не додати. Ну ось, трошки погралися з тістом, але воно того варте, воно зовсім не липне до рук, як бачите. Всі наші вкусняшки залишилися в ньому, нічого не втекло. Перекладаємо наше ароматне гарне тісто в нашу миску, закриваємо кришечкою, ставимо на розстойку в тепле місце, десь на 2,5-3 години. Тісто в нас важке, але воно неодмінно підніметься. Пройшло 2,5 години, дивимося. Ой, як прекрасно! Прекрасно воно підійнялося. Здорово. Обмінаємо його та ділимо на 2 частини. Бачите, воно зовсім не липне до рук. Все, ми його поділили на 2 частини і будемо розподіляти наші форми. Ви тільки подивіться, яке воно красиве. Його вже хочеться з'їсти. Класно. Все, я розклала наше гарне тісто по формочках. У нас буде 2 штолена. І відправляю їх десь на годинку, щоб вони підросли на розстойку в тепле місце. В мене тепле місце – це духовка, яку я розігріла на мінімальну температуру та виключила. Якщо у вас в духовці є лампочка, хай вона залишиться горіти. Коли вона горить, вона підтримує температуру, а це дуже-дуже гарно. Все, вони в мене достатньо піднялися. Розігріваю духовку до 180 градусів та випікаю десь приблизно 45 хвилин. Але дивіться по вашій духовці, перевіряйте шпажкою. Випікались вони в мене десь в середньому хвилин 50, але це тому, що я люблю перевертати їх ось, і підсмажувати з обох сторін. Якщо я бачу, що і збоку вони не дуже підсмажені, я теж їх підсмажую. Може і ви захочете зробити так само, як я. Саме головне ми вже зробили, але це ще не все. Я почекаю, коли вони повністю остигнуть, лишу їх на ніч. А завтра зранку закінчу наш важний процес і покажу вам. Ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. Вони просто ідеальні. Давайте приступимо до останнього етапу в приготуванні штолена. В нас зараз остання задача – це запечатати смак штолена. Для цього нам знадобиться вершкове масло 40 грамів та цукрова пудра. Перше, що ми робимо, ми змазуємо маслом штолен і зверху присипаємо пудрою. Робити це треба з усіх боків. Таким чином ми пропитываем наш штолен вершковим маслом. Ось ми змазали добре. Тепер беремо сито і посипаємо добре той бік, який змащили вже. Ось бачите? Таким чином робимо і з інших боків. Все, ми закінчили. Ось так вони і виглядають. Бачите? Начебто в снігу. Нам лишилось кожен з них загорнути в пергамент та сховати в темне прохолодне місце. В ідеалі вони повинні постояти десь 2 тижні.
Це в ідеалі. Я не знаю, як ви дочекаєтесь, але нам якось вдається. За цей час сухофрукти, які напиталися коньяком, вони віддадуть весь свій аромат тісту. І штолен буде неймовірно смачний. Я його розрізала, щоб вам показати, який він виходить гарний. Підписуйтесь, ставте ваші лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити жодне моє відео, та коментуйте. Я відповім кожному. Збережи собі рецепт і приходь ще.